Громадська рада при Вінницькій облдержадміністрації пропонує вдосконалити законопроекти щодо реформування освіти та медицини. На черговому засіданні відправили звернення до Кабміну з поправками та пропозиціями щодо збільшення фінансування освіти та вдосконалення системи надання медичних послуг. Громадська рада вважає доцільним врахувати суспільну думку вінничан під час формування законодавчої бази та реалізації даних реформ. Ми затвердили три дуже великі, які потребують зусиль інтелектуальних експертів, обговорення трьох законопроєктів по охороні здоров'я, законопроєкти по освіті і земельна реформа, я вважаю, це, де потребують великих затрат, які вийдуть на рівень держави, ці пропозиції наші.